І знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Перший предмет – математика. На нього в області зареєструвалися 3146 осіб. Тестування розпочинається об 11:30 і триватиме 3 години. Іспити відбудуться у 12 пунктах. З них 8 у Тернополі, 2 в Чорткові і 2 в Кременці. В обласному центрі тестування складатимуть у 10-й школі, 11-й, 13-й, 16-й, 24-й, 26-й, 27-й і 29-й школах. Повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Пункти тестування будуть відкриті о 10 годині 15 хвилин для учасників тестування. Вони будуть проходити через певний контроль, а саме для входження в пункт тестування їм необхідно з собою мати перелік документів. Це в першу чергу паспортний документ, який засвідчує особу. Як правило, це той документ, по якому проводилася реєстрація учасників тестування, і сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, для того, щоб потрапити в той чи інший пункт тестування, потрібно попередньо роздрукувати із своєї інформаційної сторінки запрошення. Пропуск буде завершуватися о 10:50, так що цих 35 хвилин потрібно, в період цих 35 хвилин потрібно оперативно пройти в пункт тестування. З собою можна мати лише ручки, якими писати, документи відповідні, і можна мати пляшку води. З 29 травня ми розпочинаємо в Тернополі перевірку відкритих тестових сертифікаційних робіт з математики, так що робота буде проводитися і паралельно із саме тестування з інших предметів і перевірка тестів. Аптеки Тернополя відпускатимуть інсулін у борг. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Тернопільської міської ради Ростислав Левчук під час брифінгу. Йдеться про інсулін, який мали видавати хворим безкоштовно за рахунок бюджетів. За словами Ростислава Левчука, держава недофінансовує програму забезпечення безкоштовним інсуліном, тому виникають проблеми з його отриманням. У Тернополі, де є 1300 інсулінозалежних хворих, на річну закупівлю інсуліну потрібно 13 200 000 гривень. 4 мільйони компенсувала держава, 2 виділили з міського бюджету Тернополя. Виявилося, що фінансування на програму «Інсулін» покриває всього-навсього 30% від потреби тернополян. Тому виникла проблема проплати фінансування за препарати інсуліну. І на сьогоднішній день вже місто двічі дофінансовувало програму забезпечення тернополян інсуліном по 1 000 000. І станом на сьогодні ми маємо домовленості з 3 аптеками, які відпускають інсулін авансом з подальшим розрахунком за відпущені препарати. Це аптека 126, це аптека 3І. Ми звернулися з гарантійними листами. Це дві аптеки 3І, просто за різними адресами – вулиця Шпитальна і вулиця Просвіти. І 126 аптека – це на території 2-ї міської лікарні. На сьогоднішній день є проект рішення на найближчу сесію міської ради про звернення новопризначеного президента щодо вирішення проблеми з інсуліном в місті Тернополь. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимира Богайчука, не вистачає безкоштовного інсуліну тільки в Тернополі. Сьогодні в нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміну до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше на звернення – це по місту Тернополю. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернополь, саме бюджет міста Тернополь.
І вчора наші кореспонденти зателефонували в аптеки Тернополя, у яких, за словами Ростислава Левчука, можна безкоштовно отримати інсулін за рецептами. В аптеці 3І Тернополя на вулиці Шпитальній працівниця Христина, яка не назвала свого прізвища, повідомила, що безкоштовний інсулін за рецептами вони не видають. Пояснила, що у травні вони видали у борг інсуліну на суму 150 тисяч гривень. І поки міська рада не сплатить заборгованість, інсуліну більше не видаватимуть. В аптеці 3І на вулиці Просвіти працівник аптеки, який не назвав себе, повідомив, що у травні інсуліну у борг видали на суму 75 тисяч гривень. За безкоштовними рецептами цей медичний препарат наразі не видають. В аптеку номер 126, в якій мають видавати безкоштовний інсулін, додзвонитися нам не вдалося. На Тернопільщині є 4900 інсулінозалежних хворих. Для області на річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів гривень, а це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів, повідомив Володимир Богайчук. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі у Скалі-Подільській та Борщові з 9 до 17 години. У Гусятинському районі у селі Паївка з 10.30 до 16.30. У Заліщицькому районі у селах Шутруминці та Колодрібка з 10 до 16 години. У Збаразькому районі у селах Красносільці, Котюжино, на хуторі Хоми, у селах Залісці, Травневе з 9 до 17. У Зборівському районі у Зборові, Лупушанах, Гаях, Ростоцьких з 10 до 17 години. У Козівському районі у селах Потік з 10 до 17. У Кременецькому районі у селах Старий Олексинець, Іква з 10 до 16. У Лановецькому районі в селі Синівці з 9 до 17. У Монастириському районі у селах Коржова, Рідколісся, Тростянець з 9 до 17. У Підволочиському районі у селах Поплави, Лисичинці, Оріховець з 9 до 16. У Підгаєцькому районі у селі Мозолівка на хуторі Червень з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Тютюнника, Зелена, будинки від 1 до 14. На вулиці Степана Бандери, будинок номер 9, Паркова 10, у приватному секторі, на вулиці Злуки 47, 47А, на вулиці Лепкого 2 з 9 до 13 години. У Чортківському районі у селах Долина і Тарнавка з 9 до 17. У Шумському районі у селі Піщатинці з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 13.30. Зустрінемось.